Сьогодні в нас незвична програма. Її учасники – творчі люди, поети, композитори, виконавці музичних творів. Всі вони різні, але об'єднані однією метою – прагненням підтримати українських воїнів. Пишучи свої вірші, я відштовхувалась від того, що мій брат також перебував в АТО. Я не можу, щоб я не огорнула їх якимось своїм теплом. Воно має від мене піти людям. Завдяки цим віршам відчуваєш бойовий піднесення бойового духу. Звичайно, що серце відгукується на те, що відбувається довкола, і відповідно пишуться вірші. Коли читала цей вірш, він мені от наспівувався. Острі карикатури зможуть допомогти бійцям, їх воодушевити, вдохновити. І щоб людей до оптимізму якогось закликати. Діти надсилають малюнки військовим, дружини, матері та сестри бійців пишуть вірші, співають пісні. Таке піднесення народило у соціальних мережах конкурс «Креативна Україна», який нещодавно завершився у Києві. Серед його учасників є досить відомі автори. Є й ті, хто розпочав творчість, відгукнувшись на героїзм наших воїнів та біль втрат. Безперечно, творчість, народжена війною, підтримує наших оборонців і вселяє віру у перемогу. Знайомтесь, молода поетеса Альона Тіунова. Пишучи свої вірші, я відштовхувалась від того, що мій брат також перебував в АТО. І був період, коли вся наша родина дуже сильно переймалася за нього, тому що, не виходячи на зв'язок по декілька діб, ми не знали, що відбувається з ним, де він і що може трапитись завтра. І все те, що я відчула всередині себе, з приводу своєї родини, з приводу свого особистого страху і страху за свого брата, я намагалася внести в свою поезію. Я не встигла сказати, як сильно. Я не встигла сказати, люблю. Я не встигла тебе зупинити і не пустити тебе у пітьму. Я не встигла, не мала я змоги. Хто ж бо знав, що наступить пітьма? І тепер серед безліч прохожих я тебе все шукаю дарма. Зупинись, підійди ненадовго. Обійми хоч за плечі мене. Не прошу я у Бога нічого. І я у нього прошу лиш тебе. Кожен день на столі дві троянди. І я не встигла сказати «люблю». Безневинні вже душі літають, щоб помститься за штучну війну. Я так вважаю, що чоловіків повинен бути на генетичному рівні запрограмовано бажання захищати свою державу. Тобто, коли виникла така ситуація, російська агресія, то воно, тобто це як був подразник на подразник, і тобто це вже було як потреба. Доки боєць 30-ї механізованої бригади Дмитро Євдокимов боронив українську землю на Сході, зокрема в Пісках, його всіляко підтримували учні Клубівської школи, що на Івано-Франківщині. Вони буквально заполонили сторінку земляка в соцмережах малюнками та світлинами з теплими побажаннями. Та найбільше вразив Дмитра вірш, який присвятила йому поетеса Адель Станіславська. Там на війні надзвичайно важлива підтримка з мирної території України. І дуже приємно було, коли такі талановиті поети, як Адель Станіславська, присвятили вірш тобі. Свого роду вона теж вклала свій вклад в боротьби проти російської агресії, бо солдат – це перш за все людина. І на нього деколи може негативно впливати тягар війни. І завдяки цим віршам відчуваєш бойовий піднесення бойового духу, після якого в морально-духовному плані не здолає ніяк російська орда тебе. Це дуже, дуже, дуже важливо. Це брат двоюрідний мого чоловіка. Його мобілізували у вересні
минулого року його призвали і він поїхав на схід. Ну і відповідно були переживання, хвилювання за те, як він там, що з ним. І природно, що такий вірш народився, присвячений саме йому і в його особі, і всім нашим воїнам, нашим захисникам. Тому що неможливо бути байдужим у той час, коли відбувається таке у нашій країні, коли є хвилювання за цих людей. Звичайно, що серце відгукується на те, що відбувається довкола, і відповідно пишуться вірші до настрою, до емоцій, які переповнюють на той момент душу. Але історія вірша на цьому не закінчилася. Його прочитала ще одна творча людина – львівська поетеса Галина Виноградська. Я якось так відразу, коли читала цей вірш, він мені от наспівувався. Я зразу от відчула, що він мені лягає, що я його не просто читаю, я його співаю. Виступала вже з цією піснею декілька разів. І десь, як ну, про ті події пишу, чи на Фейсбуці, чи там в інших якихось ресурсах. Я ніде не пишу, що це моя пісня. Я завжди пишу «Наша з Аделлю пісня». Солдатику, чи спиш з розсиденого зорі, і мерехтять собі у темні долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні. Тут все, як ти лишив, осінній звичний клопіт, лоскочені стрі дим, картоплі повен віз. У тебе теж вогонь та інший з нього вогонь. І день його чудний, пекучий аж до сліз. Тут знов цвіте каштан, так дивно уявляєш, яка ж в ній жага нестримного життя. У тебе також є, грудьми ж бо затуляєш цей світ. Такий хиткий під кроку з небуття. У нас пройшла гроза осіння і без грому, лиш блискавки стрімки шугали в долині. Солдатику, скоріш, живим вертай додому, а поки тиханіш, хай горне мирнім сині. Солдатику, чи спиш з розсилим небо зорі, і мерехтять собі у темній долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні. Карикатура, як і вірш та пісня, теж зброя в боротьбі проти агресора. Такої думки відомий український художник-карикатурист, лауреат конкурсів у 49 країнах світу Володимир Казаневський. Я вважаю, що от то, що ми робимо, то есть рисуємо карикатури, які намагаються показати в якійсь остроумній формі то, що відбувається, корні всіх явлень. Ну, мені кажеться, що вот так вот говорить, что искусство может что-то изменить, это, конечно, банальная истина, что нет, искусство изменить ничего не может. Но если, например, острые карикатуры смогут помочь бойцам их воодушевить, вдохновить на фронте, это раз. Во-вторых, открыть кому-то глаза на истинность происходящего, в том числе и россиянам, кстати. И европейцам, американцам, по-моему, это совершенно реально.
то, что вот искусство сможет реально как-то расшатать и изменить ситуацию. Цілком очевидно, що найбільше від карикатуристів дістається президентові країни-агресора Володимиру Путіну. Він постає у неймовірних образах та ситуаціях. Там всі мої герої, як правило, це бандити, це російські воїни, які прийшли сюди, на нашу землю. Ну і, звісно, це Путін великий, от який став улюбленим героєм багатьох карикатуристів. І мені, звісно, хочеться показати внутрішнє, не знаю, як назвати це, що дьявольщину, яка лізе з Путіна, який ненавидить Україну. До речі, на творчому конкурсі «Креативна Україна», де Володимир Казаневський був серед членів журі, переміг карикатурист із Росії Віктор Богорад. На його малюнку Путін, прокинувшись вранці, бачить у вікні синьо-жовте небо. Нещодавно світ побачила збірка віршів поетичного подружжя Наталії Крісман та Романа Лисюка. Крім творів, навіяних волелюбними вітрами Революції Гідності, до неї увійшли також вірші, написані Романом в окопах АТО. Чому він пішов на війну? Бо казав, я не можу сидіти на дивані і писати вірші про любов до України, дивлячись, як гинуть такі, як мої сини. І зібрався, і пішов. І ми його, звісно, не відмовляли, якби важко нам не було. І тому спільними зусиллями, хто зброєю, хто словом, хто і словом, і зброєю, так як мій чоловік, я думаю, ми цю перемогу здобудемо. Роман Лисюк у свої 50 років мобілізувався до 24-ї залізної механізованої бригади. На передовій, між боями, а інколи під свист куль та вибухи снарядів, писав вірші. Про те, що бачив, що пережив, про тих, хто був поруч. А потім брав до рук мобільний телефон. Коли він присилає свої смски, я їх розшифровую і викладаю в інтернет-мережах. Він присилає щось з війни, ну воно справді дуже болюче. Я кажу, якщо я ці болючі такі речі буду виставляти, люди ще більше будуть зневірюватися. Давай я спробую якось його більш злагіднити, ну так, по-жіночому, щоб і до серця, і до розуму дійшло, і щоб людей до оптимізму якогось закликати. Вірші самої Наталії Крісман – це своєрідне послання любові до захисників України. О, мій солдате, слів нема, аби повісти, що тривожить. Неоголошена війна уже проникла в душу кожну і множить відчай матерів, що над могилами сивіють. Смертями здиблені вітри шматують косинам та мрії. Та зріє в кожнім з нас протест. І дух одвічної стихії знов нам нагадує про честь, а ще про те, ким справді ми є. А ми є нація, народ, вогнями хрещений Майдану. Ми не дамо орді заброд забрати волю Богом дану. І рани зцілимо в Бормі, в ім'я життя заради сущих. Бо у тендітному зерні є сила та, що й гори зрушить. О, мій солдате, ти струна, яка єднає землю й небо. Зійшли, мій Боже, миру нам, бо це єдине, що нам треба. Повертайся живим. Це ті слова, які промовляє кожна мати, дружина, проводжаючи на війну своїх рідних. Повертайся живим. Лунає у молитвах, віршах та піснях. Мільйони українських сердець живуть цими палкими словами. Вони і в серці мукачівської поетеси Валентини Кушнір. У мене таке, що в мене має вийти ангел, щоб їх всіх захистив. Розумієте? І я про цього ангела налаштувалася, що він спаситель цих всіх дітей, цих всіх людей. І я мусила написати, іначе я пишу, в мене є багато про війну, але цього ангела мені треба було для всіх людей, дітей, хто там на війні і хто має родину, яка там. Вірш Валентини Кушнір «Повертайся живим» став піснею, яку виконує дочка Тетяна.
Я чекаю тебе, усім серцем кохаю. Я за тебе молюсь, щастя в Бога благаю. Янгол сядь на плече, з ним тримай оборону. У бою захисти, щоб вернувся додому. Эта песня для меня, наверное, гимн всем солдатам, чтобы они все возвращались живыми, потому что это очень важно. Повертайся живым, слезы лет твоя мати. Повертайся живым, дорогой. Ної хати, повертайся живи, повертайся живи, повертайся живим, я чекаю тебе і буду чекати. Повертайся скоріш, сльози лью за тобою, щоб радість моя не зустрілась журбою. Перемогу здобудь, мир неси в кожну хату. Я чекаю тебе, я чекаю, я буду чекати. Зараз важко тобі, і я це відчуваю. Ти здолаєш усе, я надію плекаю. Вірить серце моє у твою перемогу і молитву свою посилаю я Богу. Коли вони почують, що їх чекають, що їх кохають, щоб їм від цього може дуже скрутну таку хвилиночку їм було на хоч чуть-чуть легше. Живим, сльози ле твоя мати. Повертайся живим до рідної хати. Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, я чекаю тебе.